Доброго ранку, друзі. Гості продовжують з'являтися в ефірі ранкової кави. От, і ми вже раді не лише вітати, а й представити наших так. наступних гостей. Будь ласка, Яна. Знову талановитий диван заповнений. Сьогодні навіть не встигаю на ньому посидіти, якби мені цього не хотілося. Раді вітати і представляти. Отже, Анна Волохова, Ілля Вотенко та Юлія Блажко – організатори заходу «Андріївські вечорниці» та «Пластуни». Вітаємо вас, доброго ранку. Доброго ранку. Давайте розкажіть спочатку для тих, хто не знає, що таке «Андріївські вечорниці», де це відбуватиметься. І ну, про цей захід взагалі. Андріївські вечорниці – це давня українська традиція. Кожного вечора, тобто кожного року, кожного вечора, 12-го числа в ніч на Андрія, вся молодь збиралась в селі в одну хату до якоїсь старшої жіночки. І відповідно дівчатка ворожила на свою долю, а хлопці робили збитки. От, і цього року ми хочемо якби відновити цю традицію, бо я так замітила, що на Кіровоградщині вже трошки підзабули за неї, але ми осучаснену версію. Тобто дівчатка будуть також ворожити на свою долю, але хлопчики не будуть робити збитків, а будуть розважатися в цей час. Розважатися, робити цікаво. Збитки – це в тому сенсі, в якому якби в загальному значенні збитки. Розважатися, цікаво. Що за розвагу ви придумали? Розваг буде багато, ну як багато, на той час, який в нас є, їх буде достатньо. Але наразі я можу сказати тільки те, що буде такі самі традиційні – це калита для хлопців, кусання калити. Давайте розкажемо, що ж це таке. Щоб ви, по-перше, сказали, де ж та хата старшої жіночки, до якої збиратиметься молодь нашого села великого. Просто Костя дуже турбується, переймається у нас питаннями хати з вчорашнього дня. У нас захід буде проводитись в бібліотеці Чижевського. В мистецькому відділі. Вони у нас ще не були, до речі. Дивіться, яке співпадіння. От, тому ми всі будемо чекати в суботу на 3-ю годину. Там програма взагалі буде поділена на дві частини, але і хлопці, і дівчата приходять в один час. Тобто дівчата будуть ворожити, хлопці активно якось проводити, інакше активно проводити час. Чекайте. Я просто намагаюся пригадати, чи то просто я підзабула українські традиції. Андріївські вечорниці хіба у грудні відбуваються, не у січні? У грудні. Ага, бачите, підзабула. Була. Все ж таки, повернемося до калити. Так, дійсно, досить відома популярна українська традиція, але, можливо, не всі наші глядачі знайомі з тим, що це є. Аню, може, розкажеш? Аню? Хто Аня? Ти ставиш мене в незручне положення. Добре, калита насправді це такий великий бублик, який вішається на палицю, і його хлопець має заплющеними очима або зав'язаними очима вкусити. Калита взагалі символізує собою сонце, у неї така, ну, бублик, він, власне, має всередині дірочку таку, от, і це є символом сонця. Якби хлопець, який відкусить найбільшу частину калити, він якби, ну, буде найщасливіший, якщо можна сказати. У вас у вашій програмі заходу написано, що будуть ще й вареники. То з чим будуть вареники? Увага, спойлер! Я думаю, це така найбільш цікава частина вечорниць для багатьох. Особливо для зголоднівших ведучих ранкової кави. Особливо для хлопців, які вкусили найменший шмат калити. Ми ще не придумали, з чим у нас будуть вареники, але ми точно знаємо, що вони будуть, що це буде частування для всіх. Ми їх спочатку наліпимо, правда? Щодо наліпимо, на яку ж кількість відвідувачів ви розраховуєте і на яку кількість вареників? Де ж ви цю купу вареників будете готувати? Я просто знаю одного дуже голодного хлопця, який може прийти і з'їсти всі ваші вареники. Чомусь мені здається, що ми теж його знаємо. Так. На рахунок вареників, ну, що ж поробити, будемо ліпити в мене вдома. Інакше тут не скажеш. От, а на кількість ми розраховуємо, ну, плюс-мінус 30 людей. От, ми надіємося, що прийде не менше, а якщо більше, ну, нічого страшного, будемо раді бачити всіх. Ну, все ж таки, не лише заради одних вареників цей захід ви, власне, і організовуєте. Звісно. От, щодо традицій, звідки ви вирішили почерпнути цю ідею? Ну, ви сказали, що свято вже в певному сенсі забулося у Кропивницькому. От, чому ви саме вирішили взятися за відновлення цієї традиції, цього свята? Ну, в нас, дивіться, в нашій організації на західних теренах України загалом майже кожна станиця, так називаємо, вона проводить ці вечорниці. Ну, і це такий собі, ну, як Пласт, це є така патріотична, яка, значить, відновлює традиції
організація. І оце одна з традицій, яку треба відновлювати через те, що про неї насправді всі забули. І я, наприклад, знав про неї тільки тут, два роки тому. До раніше я не знав взагалі про вечорниці і ще купу-купу всяких. Я давно знав, ще в університеті, як навчався, брав участь в андріївських вечорницях. Як молоди ми били, які скрили, як багато ти про мене не знаєш. Друзі, от таке досить проблематичне питання. Як ви вважаєте, кропивницькі молоді взагалі сьогодні цікаві українські традиції? Мабуть, так. Ну, більше так, ніж ні. Я думаю, це насправді зі свого досвіду скажу, що коли я дізналася взагалі про українські традиції не з книжок, а безпосередньо на практиці, коли ми побачили оці всі ігри, якими насправді було, ну, типу, коли кажуть, що раніше не було чим займатися, та? Тому що не було інтернету. Але насправді ні, тому що дуже багато було ігор, дуже багато було забавок, дуже багато було різноманітних, не знаю, завдань, якими можна класно провести час. І ну, це просто настільки величезний пласт інформації, настільки величезний пласт робот цікавезної, що молоді просто, можливо, молодь сама не знає, що їй це цікаво. Тому ми всіх закликаємо все-таки долучитися і хоча б один раз подивитися на все це. Тобто є досвід проведення подібних заходів, організації і по відновленню українських традицій. От, а скажіть, будь ласка, які ще в планах у вас заходи щодо українських традицій, де ви що будете організовувати, проводити, на що молоді обов'язково варто звернути увагу? На найближчий час у нас в планах є передача Вифлеємського вогню миру. Тобто це не зовсім всеукраїнська традиція, але це вже пластова традиція. Кожного року пластуни їдуть в Австрію, перебираються вогонь, привозять в Україну і вже з Києва поширюється вогонь всі куточки України. Угу. Це буде цьогоріч вперше відбуватися в Кропивницькому, наскільки розумію? Ні, вперше це відбувалося в 1996 році. У Кропивницькому? Так. Ага. І безперервно кожного року це проходило? На жаль, не безперервно, тому що так сталося, що в 2013 році якби пласт відійшов на другий план, підпілля, грубо кажучи, от, в Кропивницькому. І зараз ми останній рік стараємось його відновити максимально, ну, що в наших силах. Тому минулого року була передача, оце після відновлення, і цього року також вона буде. Угу. Як це буде відбуватися і де? Це буде відбуватися в церквах. Тобто ми приїжджаємо в церкву лише Київського патріархату. От. І ми домовляємося з священниками, відповідно, ми приїжджаємо на якусь частинку служби Божої і передаємо вогонь всім жителям, ну, людям, які будуть на службі. Ну, у нас в місті, наскільки я розумію, це лише один храм. Три храми. Це Українська греко-католицька церква. Один – це там на Гірничому селищі. Так. І біля АТБ на Полтавській. Третій – це ото маленьке за парканчиком, де зараз відбудовують храм. А оця прибудова, то є церква і така, ну, нормально, там священник, люди ходять в понеділях, службу правлять. Я так розумію, що не лише зараз українські традиції перебувають у стані відновлення. Я так розумію, ваша організація також зараз активно вирішила свою діяльність відновити. Скільки зараз налічується членів організації, пластунів, скаутів? У нас зараз є декілька якби вікових категорій, які називаються у нас улади, та? Якщо ми говоримо про старших пластунів, то у нас 18+, у нас близько 10, напевно. Але у нас та багато зараз юнацтва, тобто ми набираємо діток в гуртки, дівчат, хлопців від 11 років, і їх зараз стає все більше. Які ще види діяльності ви пропонуєте? Ну, тобто, з усіх тих фільмів, які ми бачили, скаутські організації, я не знаю, ну, для мене це асоціація, це поїздка в ліс, вечір біля вогнища, от, це щось подібне чи щось інше? Так, і щось інше. Ну, тобто, що інше? Клас займається усім абсолютно. Тобто, цілий рік діти вивчають, ну, в них є там певна програма. Це так, позашкільна діяльність? Позашкільна діяльність. Тобто вони реально проходять там проби, це їх такі рівні. Як, рівні, так. От вони їх проходять, в кінці заліком є табір. Але ніхто не забороняє, наприклад, восени там поїхати на вихідні десь в ліс, або взимку поїхати в Карпати, ніхто не забороняє дітям. Просто на то треба мати час і виховникам, і щоб дітей, ну, батьки звичайно відпускали через те, що то там може бути небезпечно, холодно, ну, в батьків своє на то бачення. Тому, ну, і займаються дівчата там танцями, займаються. У нас хлопчик, наприклад, любить руками ліпити там щось, всякі аплікації і так далі. Тобто пласт не
обмежує дітей у розвитку власному і допомагає розвинутись от поза власним розвитком. Тобто, як може, людина щось знайде для себе ще цікавіше. Що ж, давайте ще раз згадаємо про той захід Андріївські вечорниці. Ще раз нагадаємо, і у вас зараз є можливість запросити наших телеглядачів, коли, куди приходити і навіщо. Що ж, ми всіх чекаємо на 3-ю годину в суботу, 15 грудня, в бібліотеці Чижевського. Будуть проводитися Андріївські вечорниці приблизно до 7-ї години. Якщо ви старше 14 років, бо у вас є знайомі, то беріть друзів, беріть хороший настрій, одягайте однострої, вишиванки, і ми всіх будемо чекати. Чудово. Ну що ж, дякуємо, що завітали на наш гостьовий майданчик. Дякуємо, що анонсували таку цікаву подію. Нашим телеглядачам нагадуємо, що у нас на гостьовому майданчику перебували Анна Волохова, Ілля Войтенко та Юлія Блажко, організатори заходу «Андріївські вечорниці» та «Пластуни». Дякуємо, що завітали. Дякуємо вам. Ми прямуємо нашим ефіром. Не перемикайте, ми з Яною ще повернемось.